Кирило, мій коханий краю, мати наша рідна і свята, небо чисте над тобою маю, медом тиха нива золота. Україно моя, солов'їно країно, ти зростала у пісні та воровничу. Україно моя, вже пройшла та година, і народ свою волю і щастя здобув. Сьогодні подвійне свято, День знань і продовження святкування 30-ї річниці Незалежності України. А в серці кожної дитини живе любов до України. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій разом із нами народився і живе. Вже минуло літо променисте, і дзвоник знов до школи кличе нас. Тут все святково, гарно і урочисто, щасливий путь і в добрий час. Прима зідітавне, кинатура сім подобіштів, пронзішу мультиколор, гласу джінга шалбіворі, неадуче у сарбатуарі алумігі, а сіті ді коноштірі, пікарі нумо і збору, коношті цілор, ще якеці, опаті потолі. Я ж школа неадуне, енкуртє єй, пєнтруані антипіна, кобрацілі дискісі. Настав довгожданий для дітвори день, 1 вересня, свято першого дзвоника, день знань. Сьогодні дійсно свято. Свято зустрічі зі школою, вчителями та однокласниками. Але є учні, для яких цей день не просто свято, а свято величне. Звичайно, ми маємо на увазі тих, хто переступає поріг нашої школи першим. Святковий день сьогодні справді особливий. Нас осінь золота вітає залюбки. І учні всі усміхнені і щасливі. Увага всім! Виходять першачки! Зустрічаємо маленьких школярів першого класу, на чолі з першою вчителькою Мазат Мартою Васильівною. Саме вона дасть перші життєві уроки добра, порядності та любові до людей своїм маленьким вихованцям. Дорогі школярі, любі педагоги, шановні батьки та гості нашого свята, урочиста лінійка, присвячена святу першого дзвоника, святу знань, оголошується відкритою. Зови країно знань, ми всі йдемо на зустріч зверненням новим. На честь сьогоднішнього свята лунає України. Право підняти державний прапор України надається учням Кучук Ростислав, Святенко Валерія, Кліпа Максим, Бергау Катерина. Усмехнеться.
повинні бути гідними пам'яті багатьох поколінь українців. Зараз ми живемо у складний час. У ці хвилини наші захисники роблять усе для того, щоб ми з вами могли спокійно провести це свято. Шануємо пам'ять тих, завдяки кому наше життя зігріте сонячним світом і безмарною блакиттю небес. За доброю традицією, в урочисті дні покладаються квіти до пам'ятника загиблим воїнам. Право покласти квіти надається учням нашої школи – Сака Олена, Русу Едуард, Халанча Діна, Булига Маркус. Шануємо хвилиною мовчання пам'ять героїв, які боролися за мир на нашій землі. Septembrie, septembrie, aprindem fiecare din noi speranța în ziua de mâine, puterea de a rezista și a păși în viitor, iar școala rămâne templul cunoștințelor, la cârmă care este directoria școlii, la care cu dragoste pulsează ritmic inima pentru fiecare din noi. Un stimată Elena Victorovna, vă oferim cu drag cuvântul. Dragi copii, stimați învățători, părinți și oaspeți, prima zi a toamnei ne aduce o sărbătoare mult așteptată de toți, de copii, de părinți și de bunii. Și asta e sărbătoarea primului clopoțel. Astăzi ea a venit la noi cu stropi de ploaie, dar cu zâmbete, cu dispoziție bună, cu emoții profunde și cu multe, multe flori. 1 septembrie este sărbătoarea tuturor, dar mai ales e sărbătoarea bubuceilor care pășesc pentru prima oară pragul școlii. Dragi copii, de astăzi vă numiți elevi. Eu vă doresc din suflet să fiți sănătoși, să fiți prietenoși, să iubiți prima învățătoare, iar calea voastră școlară timp de 12 ani să fie ușoară, plină de rezultate și de cunoștințe noi, într-un ceas bun și cu noroc. O sărbătoare deosebită este astăzi pentru elevii claselor a 11-a, ultimul, primul clopoțel. Înainte vă așteaptă un an îngordat, învățătură, învățătură și iarăși învățătură, dar nu uitați și să vă relaxați. Pregătiți-vă bine pentru testarea independentă de stat, pentru că ea anume vă da voie să alegeți profesia mai departe, să intrați la instituțiile care le doriți. Vă doresc numai succese și insistență. Felicitări deosebite tuturor elevilor școlii. Vă doresc ca anul acesta să fie un an ușor, un an cu rezultate înalte, cu mai mult învățământ offline, dar principalul să fim toți sănătoși. Că
Noi de acum știm învățare. Și online, și offline. Așa e? Astăzi voi vizita școala natală încă mai frumoasă, încă mai amenajată. Și asta a devenit posibil în primul rând datorită ajutorului părinților, lucrului învățătorilor, personalului tehnic. Și mulțumiri de asemenea lui Stepan Savovici pentru ajutorul care l-a acordat întotdeauna. Și mulțumiri deosebite primăriei, care de acum are grijă de noi. Vă mulțumesc din suflet. Și în timpul verii, la noi au mai venit două diplome. Și aș vrea astăzi să menționez pe Bulica Marcus, elevul clasei a 8-a, care a ocupat locul întâi în concursul regional al creației elevilor. Poftim Marcus pe scenă și toți aplaudăm! Locul 2 l-a ocupat Clipa Maxim, de asemenea în concursul regional al creației elevilor. Dragi elevi, dragi învățători, dragi părinți, încă o dată vă felicit cu începutul unui nou an de învățământ, cu o nouă filă în calendarul vieții noastre. Ne dorim tuturor ca să avem copii sănătoși, veseli, agi, sărguincioși, isteți. Învățătorilor le doresc răbdare, succes înalte, ca copiii elevii noștri să fie cei mai buni. Aici așa, dacă a noștri, cei mai buni. Părinților, de asemenea, răbdare în educația copiilor, sănătate. Să ne fiți așa un sprijin nouă învățătorilor. Și tuturor un drum bun, lung, în țara cunoștințelor. Цього свята, цього дня з особливим нетерпінням чекали першокласники, для яких відкривається сьогодні перша сторінка великої книги знань. Це саме вони переступлять поріг рідної школи. Для них почнеться цікаве шкільне життя. Перший навчальний рік, перший дзвоник, перший урок, перша вчителька, перша оцінка до країни знань. В житті у кожного із нас буває завжди перший клас, і перша книга у житті, і перший дзвоник на путі, і перша вчителька, ласкава, щира. Вона є ж така мила. Надається слово першій вчительці Манзат Марті Васильівні. Шановні батьки, колеги, дорогі учні, хочу всіх привітати з початком нового навчального року. Мені здається, що те, що має гарний початок, має гарний кінець. Сподіваємося, що двері нашої школи будуть відкриті цілий рік. І у подвір'ї завжди буде лунати веселий дитячий сміх. По-перше, хочу побажати всім нам міцного, міцного здоров'я. Бо коли людина здорова, вона може подолати всі труднощі, і майбутнє їй здається світлим і різнокольоровим. Шановні колеги, вам бажаю терпіння, щоб результати вашої роботи були високими. Бо я знаю, скільки зусиль покладають вчителі, скільки переживань за плечима. Всім учням бажаю успіхів і високих результатів у навчанні. Дорогі мої п'ятикласники, початкова освіта вже позаду. Далі нові вчителі, нові предмети, цікаві зустрічі. Пам'ятайте, ви у будь-який час можете до мене прийти. Я вам і допоможу, і підтримаю. Мої малята першокласники, для вас сьогодні школа відкриває свої двері. Нехай цей шкільний світ буде для вас цікавим і загадковим. Ще раз зі святом. Дякую. Шановні друзі, на нашому святі присутні гості.
Тузлован Ірина Анатоліївна, керуюча справами Панчиківецької сільської ради, та Глігор Степан Савович, голова агроформування «Золотий колос». Запрошуємо до слова Ірину Анатоліївну. Доброго дня, шановні наші учні, батьки, вчителі і всі гості нашого залу. Дуже приємно бачити сьогодні в залі стільки людей, стільки радісних облич і так багато дітей, бо особливо це усвідомлюєш, працюючи в громаді, можна сказати, наскільки це важливо мати дуже багато дітей, бо це наше майбутнє. І село розвивається тільки завдяки великої кількості дітей. Від себе я хочу привітати першокласників, бо для них це новий етап в житті. Вони перший раз сьогодні переступають поріг школи, і я хочу їм побажати тільки успіхів, міцного здоров'я, щоб вони досягали постійно нових вершин, щоб у них було багато нагороджень, щоб вчителі ними пишалися, а батьки гордилися, і були тільки позитивні емоції від їхнього навчання в школі. Ще я хочу побажати 11-класникам успіхів в майбутньому. Віднесіться серйозно до вибору своєї подальшої професії, і вам бажаю серйозно усвідомити, наскільки це важливо навчатися у вузах і наскільки важливо реалізуватися в житті. Ще я хочу подякувати всім вчителям, всім педагогам, які дуже серйозно віднеслись до підготовки школи. Ви приклали дуже багато зусиль і на досить високому рівні підготували школу. Бо ми об'їздили всі школи в громаді, і я можу з впевненістю подякувати саме колективу Ванчковецької школи за дуже хорошу підготовку. Всі класи дуже охайні, всі класи покращені, відремонтовані. Тобто школа знаходиться на досить високому рівні. І я хочу вам за це дуже подякувати. Від нас я хочу першій вчительці Марті Васильівні подарувати ноутбук. Це подарунок від сільської ради для першого класу. Також у нас виникли деякі проблеми з доставкою. І на протязі цього тижня будуть доставлені меблі для першого класу, інтерактивні дошки та проєктори. І ще раз хочу вас всіх привітати з цим святом. Бажаю міцного здоров'я, вчитися побільше офлайн, як ми вже... хочеться сказати, раніше не було таких привітань на першому вересні, але постійно ми маємо... маємо нові умови, які нам диктують свої правила. І зважаючи на епідемічну ситуацію, ми чесно на сьогоднішній день більше цінуємо здоров'я і якнайбільше вчитися саме в школі, а не вдома за комп'ютером. Всіх ще раз вітаю з 1 вересня. Слово для привітання надається Степану Савовичу. Mare plăcere astăzi să asist la sărbătoarea de la școala noastră, când se începe anul școlar. Am un anul de învățământ care de astăzi începe o muncă încordată pentru a da știință la toți copilașii care stau în zală astăzi. Da? Educarea copiilor se împarte în două părți. Prima parte de a învăța copilul să fie cărturar și a doilea de învățat ca să fie om serios în viață. Copilașii care stau în fața noastră, asta e viitorul satului nostru. Probabil că nu indiferent
ними, дим паринц, но и диферент ним дим от истории, как копии нужды снофи едукац, антрон стил плакут, как копии нужды сконтинуи традиция паринц вар бунил вар лор, как копилаш истия, кенва с фием Витору сатлуи, лавон сат вестит, лавон сат куамин куминц, господари, așa copii ca și de zală să trebuie să fie. Eu am încredere și probabil că toți părinții au încredere în învățătorii noștri, au încredere în copiilor noștri că au învățat destul de mare succes. Fiecare din copii trebuie să termine școala cu conștiință înaltă și fiecare copil dintre care și-a dat în zală să aibă un viitor normal. Bineînțeles, toți nouă să fie învățători, doctori, ingineri și mai departe. Dar asta nu e principalul. Principalul că noi să învățăm copiii noștri să fie oameni serioși, oameni gospodari. Asta e datoria noastră. De asta eu am foarte mare plăcere să am cel mai mare scop ca viitorul satului să dăm în mâinile copiilor noștri.